тільки підписали договір між Україною та Сполученими Штатами. Наше завдання – допомогти відповідній обороні України і захистити Україну від домагань у майбутньому, для того, щоб Україна мала свої власні можливості захищатися від російських військ у майбутньому. Сполучені Штати хочуть запевнити, що не американські війська будуть захищати Україну чи для того, щоб ми не постачали зброю, а навчати українців, сміливих українців у Сполучених Штатах, а також покращити і зміцнити оборону України для того, щоб вона досягнула стандартів НАТО, для того, щоб вони могли самі використовувати свою власну зброю і власні боєприпаси, щоб це було на довготривалий період, стійко і довго. Після того, як Росія почала масово атакувати енергетичні системи України, всі лінії зусилля були зроблені для того, щоб допомогти Україні. Це все описано в цьому договорі. Що стосується заморожених активів Росії, тих активів, які знаходяться за рамками Росії, після 22-го року, як Росія напала на Україну, мільярди російських доларів було заморожено в Центральному банку. І тільки в цьому тижні група з семи підписала для того, щоб 50 мільярдів відсотків від цих активів використати для України. І ми не відступаємо. Ми хочемо зробити все, щоб ця незаконна агресія була зупинена. І Зеленський і я обговорили наші спільні бачення майбутнього. Ми хочемо побачити, щоб мир був між нами, щоб Росія відповіла за всі свої злочини, що вони скоїли в цій війні. І тому відбулася конференція миру у Швейцарії, де представлялися Сполучені Штати також. Трансатлантична громада включає багато зобов'язань для того, щоб втілити їх і для того, щоб вони були використані під час економічного форуму. Коли ми приймаємо на себе ці зобов'язання, ми говоримо про те, що вчора міністр фінансів оголосив, що будь-який банк, будь-яка фінансова установа, яка має справу із будь-якими російськими установами, що знаходяться під санкціями, чи це компанії, чи це фінансові установи, вони тоді допомагають російській військовій машині. Почекайте, поки там щось пролетить. Також ті, хто допомагають росіянам, надаючи їм якісь товари, обладнання для станків і так далі, попадають під санкції, і якщо прийдеться, ми ще більше російських осіб поставимо під санкції. Путін надіється на те, що будуть доходи з цих різних проєктів, які він запланував. Крім того, ми говорили, що нас занепокоїть відносини між Росією і Китаєм, і ми хочемо колективні зусилля зробити для того, щоб цього не дозволити. І під час цього засідання групи семи ми показали, що ми незмінні, незламні, нічого нас не може розірвати. І ми вже другий такий історичний договір підписали для того, щоб надати Україні 50 мільярдів доларів допомоги, які були зняті із активів Росії за кордоном. Це дуже сильний, потужний крок для того, щоб допомогти Україні, щоб вона досягла успіху.
Це були дуже важкі дні, важкі часи в Україні. І це також було випробування всього світу, чи ми будемо допомагати Україні. Сполучені Штати, група Семи, вони постійно відповідали на це запитання: так, ми будемо допомагати і будемо казати так, так, так. І дякую вам всім. Передаю слово своєму другові з України. Дякую, пане президенте, шановний президенте, шановні гості, шановні друзі, шановні американці. Це дійсно дуже багато. Пані Джордіано, дякую вам дуже за запрошення приймати участь в цьому засіданні. Це дійсно історичний день. І ми підписали цю історичну угоду між Україною і Сполученими Штатами, найважливішу з часів наших відносин між двома країнами. Вона допоможе нам зберегти життя людей, і вона покаже, як наші країни стануть міцнішими, як це буде гарантувати стабільний мир, і тому це буде на користь всім. І ми знаємо, що війна Росії проти України – це дійсно, дійсно реальна загроза всьому світові. Дякую вам за ваше лідерство, яке відображається в цих кроках, за ці роки підтримки України. Я хочу подякувати також всім, всій команді у різних урядів. Це все добре було зроблено. Також хочу подякувати кожному українському солдатові, всім українцям, які показали рівень відваги, який доказує нашим союзникам, на що спроможна Україна. Ми вдячні також всім американцям, всім тим, хто зміцнює Америку у світі. І ми знаємо, що наша співпраця буде продовжуватися. І це означатиме, що довіра буде підтримувати наші співвідносини між державами. І ми знаємо, що підтримка США відображується на стабільності України, а також відобразиться на тривалості цієї війни і покаже, що буде після війни. Для того, щоб забезпечити мир, звичайно ж, Америка хоче, щоб Україна виграла цю війну, і в нас є добре зараз постачання зброєю, системи «Патріоти» і різні ескадрони штурмовиків, ескадрони, які включають, але не обмежуються літаками F-16. Угода також про необхідне постачання та спільне виробництво всього, що необхідно для оборонної промисловості, для нашої співпраці в цій сфері. І також це створить нові хороші робочі місця як для українців, так і для американців. Буде вироблятися те, що потрібне. Ця угода має ключові моменти як для наших людей, так і для союзників. Дуже важливо, що угода приймає до уваги відповідальність, яку повинна Росія понести за те, що вони руйнують Україну і українське життя, за ті розрухи, які вони скоюють на нашій землі. Тому важливо, щоб оці заморожені російські активи були використані для відбудови України. Експортний контроль буде також платити за те, що ми отримаємо свободу, за ті всі речі, які відповідно до безпекової угоди будуть
продовжуватися. І дуже важливо, щоб НАТО продовжував діяти в рамках положень цієї угоди, і щоб приймалося до уваги і розумілося, що Україна і НАТО будуть продовжувати працювати разом, і це важливо для кожного українця і для європейця, що не буде дефіциту безпеки в Європі, тому майбутнє буде впевненим. І ми будемо все визначати, ми будемо співпрацювати, будемо надавати необхідні безпекові речі для наших людей. І рішення групи семи про надання 50 мільярдів позики для України дуже важливе. Це принесе мир і процвітання в майбутньому. І ми розуміємо, що ці російські активи повинні використовуватися для оборони України проти росіян і відбудування того, що було розрушено росіянами в Україні. Пане президенте, дуже дякую вам і вашій команді, і також Сполученому Конгресу Сполучених Штатів, обом палатам. Дякую кожному американському серцю, яке не зраджує свободу і підтримує нас. Слава Україні!